вітання всім глядачам нашого телеканалу. Ви дивитеся «Громадський контроль» і нині говоримо про зимовий туристичний сезон 2019-2020, який вже дехто охрестив провальним. Так це чи ні, будемо сьогодні з'ясовувати, про це спілкуємося з нашими гостями. Я рада вітати у нашій студії Фаєр Шандор, президент Закарпатської туристичної організації, та Олександр Шершун, голова громадської організації Асоціації фахівців туристичного супроводу. Добрий день. Добрий. Ну і, власне, чи можемо вважати все ж таки зимовий цей сезон 2019-2020 провальним і чому? Ну, я би поправив не хтось, а ми конкретно. Можете нас по іменам назвати, ми не соромимося. Ми, навпаки, в багато моментів відправляли попередні роки у позитив. Так, цей рік мусимо констатувати через багато об'єктивних, суб'єктивних факторів. Він повністю провальний. Причому ми попереджали це ще в серпні місяці. І керівництво області, що буде негативи, і безпосередньо дотичних туроператорів, турагентів і працівників туристичної галузі взагалом і готельно-ресторанної справи про те, що або ви готуєтесь, або будуть провали. Не зважаючи на наші різноманітні маячення червоними прапорцями, всі говорили, та все якось пройде. Не пройшло. Не пройшло. І це буде відбуватися напряму на сім'ях. Ну, якщо кому хтось статист, можливо, в обласній адміністрації чи в районних адміністраціях, то і це їм не відб'ється на прямій зарплаті. Так? А от ті, хто з цього жив, а якщо це навіть родини від цього жили, це напряму буде, звичайно, відбуватися. І зразу попередження, сезон провальний лише почався. Це ще не провальний сезон, це навіть не кульмінація, це лише початок негативних тенденцій, які будуть чекати в нашій галузі туристичній, стратегічній, як пишуть, в 2020-му і на початку 2021 року. Ну, серед основних причин називали те, що зима, от сезонність, якось вона найбільше повпливала. Чи все ж таки є ще ряд таких об'єктивних інших причин? Ну, я трошки вже закінчу, щоб передати Олександрові. Зими такі вже давно, тому зима вже не винувата. Божечко не винуватий. Він вже давно попереджає, що клімат змінився. Його тут намісники на землі типу Грети Тунберг про це вже махають. Да? Хтось відмовився від Кіотського протоколу. Це все вже зрозуміло. Так? Якщо це зрозуміло, то зрозуміло і навіть тим, хто в цьому бізнесі за покликом душі, розумінням і за покликом кишені своєї, тобто бізнес туристичний веде, а не просто контрабандні гроші перейшли в туризм. Тому ті, хто адекватний в гірськолижному туризмі, в зимовому, ті вже 3-4 роки назад купили снігові пушки, обладнали майданчики різноманітними водовідводними каналами, провели електроенергію для і вечірнього катання, для тюбінг-траси, зробили спеціальні там нюанси в гідрометрії, так, щоб визначити ті чи інші моменти, і не сплять в 2-3 ночі, коли мінусова температура. Не вранці треба сніжити, а коли холодно. Так? Тому зима не винувата. Винуваті конкретні поіменно люди, конкретні поіменно власники, конкретні поіменно люди, які відповідальні за розвиток туризму, які конкретні представники і влади, і окремі територіальних громад, які просто не почули вже волання 5 років. І тепер перший сигнал вже в другу сторону дзвонить по Хемінгуею. Чи відчули на собі екскурсоводи ось десь цю провальність, тобто як це відбилося на них, чи було менше роботи? От зазвичай знаємо новорічно-різдвяний період, у нас пік, дуже багато людей їдуть, чи був наплив цього року? Дивіться, яка ситуація. Ми мали можливість підготуватися до цього сезону. Дехто з нас, оскільки минулий сезон був таким дзвіночком через воєнний стан, на який всі звалили всі проблеми минулорічного сезону, а у нас дуже впала кількість туристів. Єдине, що потім трохи вирівняло ситуацію для гірськолижних комплексів, те, що зима була сніжна. Цього року, на жаль, так не пощастило. Ну, не знаю, буде ще лютий, чи побачимо, що буде там. Я як менеджер туроператора, я можу сказати, що в принципі для нас зимній сезон нормальний. Не хороший, не поганий, а нормальний. Єдине, що більші організації мають більший запас прочності.
Тобто вони менше це відчувають. Екскурсоводи це відчувають ці проблеми безпосередньо, так як вони безпосередньо залежать від прямих замовлень. І новорічно-зимовий період – це можливість заробити, причому тому, що завантаження йде не вихідні, не п'ятницю, не вихідні, вікенд, п'ятницю, суботу, неділю, а от 10, 12, 15 днів підряд, як це було 2-3 роки тому. На жаль, ми бачили, що на цей новорічно-різдвяний період такої ситуації не було, дуже багато екскурсоводів сиділо без роботи, оскільки була недостатня кількість груп. Цьому є як об'єктивні причини, можна обґрунтовувати це відсутністю снігу, однак якщо побачимо, наприклад, Різдво, так? От, я якщо буду питати себе або своїх знайомих, навіщо сюди їхати на Різдво, я нормальної відповіді не зможу дати. Тому що за чим зазвичай їдуть на Різдво на Західну Україну? Це автентика, колорит, колядки. Що ми отримуємо тут? В деяких районах так, це все можна побачити в окремих закладах, наприклад, на Хущині. Якщо ви зазвичай потрапите 6-7 в Мукачево, то, або не лише Мукачево, Ужгород, Берегу, Виноградову, Хуст, то ви опинитесь на пустих вулицях з закритими магазинами, з закритими кав'ярнями, де нічим зайнятись і де треба собі самому шукати автентику. Деякі туроператори, деякі компанії, вони думають за туриста, вони якось проплановують свої програми. Однак, розумієте, ми не маємо робити вопреки ринку. Ми маємо робити завдяки ринку і в тому, щоб турист був зацікавлений приїжджати в новорічно-різдвяний період, мають бути зацікавлені всі суб'єкти. Плюс, якщо ми візьмемо новорічний період, не набагато краще, ніж різдвяний період, то також, крім окремих новорічно-різдвяних вечорів, 31-1 також у нас пустеля, у нас повний Рамадан, на жаль. Ну, насправді, от про ці проблеми особисто я чую вже кілька років поспіль. Невже ніхто не чує? Тобто, я знаю точно, що це все доносилося, наприклад, до мукачівської влади. Нещодавно в місті пройшли збори екскурсоводів, де заступником міста говорилося, що, які проблеми. До речі, от, чи ще на щось зважили, чи ще щось вдалося вирішити? Дивіться, я би в цих питаннях, тут не влада, не лише влада має бути зацікавлена. Вона має бути зацікавлена як отримувач податку. Однак, в першу чергу, от тут якраз така ситуація, що валити все, ну, тут теж не дуже можна, оскільки першим, хто має бути в цьому зацікавлений, бізнес туристичний. А вся справа в тому, що ми сиділи на своєрідній туристичній голці десь із 12-го. Від періоду введення віз в Європі сюди їхали люди, бо було доступно, сюди їхали до 13-го року масово білоруси, росіяни, коли після 14-го року цей потік обірвався, відпав Крим, з'явився новий потік внутрішнього туриста, який сюди поїхав. І якось так ставалося, як сказав Федір Федорович, що ситуація, а якось воно буде, і якось воно було завжди. Тобто до минулого року не було зривів, новорічний сезон у нас був завал, у нас були заповнені готелі, всі були зайняті. Минулого року прозвучав перший дзвіночок. Всі сказали, що винуватий воєнний стан. Однак, насправді, вже минулий рік ми мали б мати ту ситуацію, що маємо зараз. Ну, а зараз ми вже маємо от наслідки цих недопрацювань протягом тривалого періоду. Так. Ми очікуємо, що новорічні свята, різдвяно-новорічні 2021, так, це вже робимо не прогнозування, а вже ствердження, буде на 100% менше, ніж іще в цьому році. Ми очікуємо так приблизно запоюваність в суперсезон 15-17% готельних номерів в закарпатських. Це 2021. Причини ті ж самі, так, тому що однозначно всі чекають, ну все, сакури покажуть. Сакури покажуть повний провал. Ми вже це бачимо. Уже можемо зробити по букінгу цей провал, бо маємо з чим порівняти це так звані полінгові бачення. Тобто багато готелів, щоб не платити букінгу, так та іншим,
в мережам, да? Тобто відсоток, просто знімають свої номера з продажу. І здається, що у тебе все заповнено. Якщо на Booking зараз подивитися, сезон заповнений повністю у нас. І літній теж. Насправді просто готелі зняли себе з Booking. Просто зняли, вони почали продавати напряму по дзвінку. Новий рік показав, що так робити не треба. Не можна, не треба. Просто ніхто не позвонив в більшості і не приїхав. Так? Тому може скластися статистичне враження, що все нормально, так? Якщо зайти в мережу, да, соціальну і таку, що все гаразд. Тим більше, що зараз збільшилася кількість в 12 раз чорного бізнесу у готелях. Тобто багато хто пішов із юридичних осіб у ФОПи. Розділив номера. А багато хто створив апартаменти, які не зареєстровані. В містах Мукачі уже з'явилося дуже багато гостелів. Це стало така тренд. Ті будинки, які не продалися, квартири, да, перетворені були в апартаменти і в гостели. І вони той пирожок, який є, да, він просто потоком йде, ще розсосався, і з нього не йде податок напряму. Тому ми вже бачимо, що буде іще мінус, і готові до цього мінуса. Ну, власне, хотілося поговорити про якусь стратегію. Якщо це все чують, якщо це все знають, чи є якась реакція влади? Тобто якось це має плануватися, враховуватися і прораховуватися, і, власне, якось намагатися уникнути таких наслідків? Чи ну, ми дуже довольні, що в цьому році вибори. В окремі територіальні громади і майже 60 громад будуть проводити вибори чергові. Чергові, так, деякі вже були, але все одно будуть. І тепер буде зрозуміло, з ким напряму говорити. Тому що громади, як тільки виграють, вони скажуть, ну все, я тепер газда громади. Але разом з тим, що ти газда громади, тепер ти будеш за все відповідати. Не якась аморфна райдержадміністрація, чи райрада, чи якась умовна облрада. Тепер ти будеш конкретно Вася, Петя, Коля, ти будеш відповідати. І тепер всі питання будуть лише поіменно. Не до якихось депутатів, а до конкретного голови ОТГ будуть питання. Тому ми можемо сказати, що є вже співпраця, однозначно вже є співпраця. У нас на сьогоднішній день намалювалася туристична співпраця з близько 9 керівників ОТГ. Уже зрозуміли цей дзвіночок, уже працюють із нами. Вони бачать, що є такі потоки неочікувані надприбутків. Да? І не розуміють, що цей туристичний бізнес буде напряму приносити маленькому чи великому ОТГ гроші не тільки там з музеїв чи із фестивалів, а безпосередньо із туристичних атракцій на їхньому місці. Це затримка людей від міграції, це створення робочих місць. Ну, а відповідно, вже один за одним буде тягнути. Тому ми просто п'ємо закарпатську каву зараз і чекаємо, коли просто позвонять новообрані голови ОТГ. Ну, це буде тільки в 2021 році. Ви можете щось додати з цього приводу? Єдиний є нюанс, що, на жаль, не всі можуть собі дозволити пити каву. Тут є певна, напевно, і наша доля відповідальності перед найменшими учасниками ринку, тими ж екскурсоводами, тими ж невеличкими виробниками у тому, щоб їх якось підтримати 20-й рік, тому що у 20-му році ще одну мусимо пережити негативну тенденцію, нікуди від неї не втікнемо, те, що останній рік роботи вільного безвізу, далі він буде працювати, але трохи за іншою системою, тому за 20-й рік будемо спостерігати, що масово будуть їздити по європейських напрямках український турист. І плюс ще один нюанс, те, що для Білорусі спростили візовий режим. І ще одна група туристів, які дуже підтримували вітчизняний туризм перші роки, також цей потік зменшив. Не забувай про здешевлення євро. І так, сильна гривня. От з одної сторони, це добре для туризму, для внутрішнього туризму, як показало, воно не дуже добре. Тому що якщо ви порівняєте той же новорічний період ціни провідних туроператорів по внутрішньому напрямку і зовнішньому напрямку, вони сильно не відрізняються, мали б бути. Да? Тому що ти, коли їдеш всередині країни, ти розраховуєш відпочити трохи дешевше. Плюс додайте на це проблеми з логістикою. От тягтися в потязі, коли я можу піти
там в тому ж Києві чи у Львові полетіти на лоукості кудись в європейську країну, то я краще оберу комфортніший варіант. Ну, однак, опускати руки ніхто не збирається навіть 2020 рік. Це однозначно. Ну і не забуваємо, що три аеропорти запустили лоукости. Це Одеса, Запоріжжя, Харків. На черзі чергові лоукости і захід іще з кілька лоукостингових компаній на території України. Тим більше, що зараз розширяється, 1 травня будемо мати ще сильніший удар для закарпатців. Да, в Дебрецені відкривається гігантський аеропорт. Він вже все вже зроблений, побудований, буде офіційне відкриття. І буде лоукости в Азію. Це Єгипет, це Туреччина, це Таїланд. Лоукости. Да, ну, наприклад, зараз у Київ добратися важче, дорожче, ніж за 65 євро в Ісландію. Ви розумієте, да? Просто нема. Укрзалізниця, просто це ганьба, я би сказав. Пряма ганьба України. Це грабіж українського населення. Керівництво Укрзалізниці і сама Укрзалізниця, які просто граблять народ України по-чорному і граблять туриста. Ну і, власне, це, напевно, вічна тема, мені здається, з Укрзалізницею. Чи якось вирішилося це питання стосовно ніяк. Додаткових... Крапка. Ніяк. Ніяк, так? Просто не чути. Не чути. Комунікації ніякої. Я зрозуміла. Ну і все ж таки, що робити далі? Тобто ми не можемо сісти, скласти руки, сектор туризму є, з ним треба щось робити. Є люди, які в цьому задіяні, вони хочуть там працювати. Що робити, щоб покращити ситуацію? Тобто, ну, навряд чи якось вплинемо на курси, навряд чи десь, ну, можливо, все ж таки достукаємося і до Укрзалізниці, але тим не менше є певні якісь... Свічку покладемо, щоб не попадемо. Добре, ну це вже початок. Ну, власне, ніхто не спить. Це якраз ці моменти, коли стаються непередбачені наслідки, тоді всі це протверезіння, да, від успіху. І це як студент, який закінчив з дипломом вуз, щастя, і він вийшов на другий день після вечірки, да, і ринок каже, ти нам не потрібен. Так, так само і в туризмі, що робити з тим, що у нас вже є. Цей рік оголошений Закарпатською туристичною організацією роком етногастрономії. Ми дивимося, де причесати. Дуже раді, що багато хто помре. І зайвий на ринку. Це зайві фестивалі. В першу чергу це фестивалі, які фінансуються за державний бюджет. Це раз. Друге, відімруть з ринку ті, хто в туризм для них був як залишковий принцип. Ну, най там буде готель у мене чи ресторан. Хай буде, бо у другого є. Да? Відійдуть так звані крафтові майстерні, які були тимчасовими. Залишаться тільки ті, хто направив це в свій бізнес, свою енергію, свої бажання. Тому це рік причесання, да? Тобто рік виокремлення здорового ядра від полови. І це дуже добре, що це сталося. Бо коли все добре, то не звертають увагу на больні місця. І сподіваємося, що і асоціація екскурсоводів, і туристичні різні клуби, і формування різних асоціацій за професійними, це і пивоварів, і виноробів. У цьому році у нас буде 4 ліцензіати. Маленькі, да, 3 великі вже є, будуть безпосередньо сироварні нові презентувати продукти. Інші моменти виходять на ринок. Слава Богу, що в цьому році вже буде презентовано 2 нових бренди, не тільки гуцульська бринза, а і турянські продукти, які вже є, і зараз виходять на ринок боржавські продукти. То все потрошечки воно вид на реалізацію. Насправді поганого, так само, як і доброго, 50-50. Тепер ми розуміємо, що на ринку є проблема, і будемо працювати з адекватними пропозиціями і від окремих територіальних громад, тому що буде з ким конкретно працювати, ну і з споживачами і продуцентами ринку. Що екскурсоводи очікують від цього року? Ну, у нас вже були перші збори у 2020 році, ми говорили це на рівні екскурсоводів. Більшість з розумінням ставиться до ситуації, яка склалася, тому що, ну, справді 2020 рік, він буде
важкувати. Єдине, що трохи згладить, можливо, цей негативні тенденції, це те, що на рівні уряду будуть дотуватися дитячий відпочинок, тобто більша мобільність стане дітей. Ну, це знову ж таки буде вимагати від учасників ринку, від закладів харчування, від розміщення, від перевізників, адаптації до роботи з дитячими групами. Там не все так просто, однак цей ринок будемо мати. Друге, білоруси ще все ж таки доїдуть, тобто не до кінця розберуться з візами. І плюс у нас сприятливо сформувався календар вихідних днів. Маємо одразу і Пасху, це на період цвітіння сакур, і травневі, 9 травня, там де третій день вихідний, і трійця, 7 червня, там буде третій додатковий день вихідний, і День Конституції, і День Незалежності. Це плюси, які трохи згладять загальну картину, плюс десь Закарпаття трохи виграє. Ну, знову ж таки, це буде лише тимчасова міра. Тому що і через... для активних учасників. Да. І для активних, ті, хто вже мають якусь напрацьовану базу, і репутацію виграють від того, що ми станемо центром транзитного туризму в ближні європейські напрямки, це Угорщина, Словаччина, Румунія. 1-2 дні туристи будуть ставати тут, тобто будуть залишати кошти тут за 20-й рік, поки всі масово будуть відвідувати ці напрямки, або знову ж таки їхати в аеропорти. Для нас це, власне, також своєрідна внутрішня ревізія. Ми почали певну перереєстрацію серед фахівців туристичного супроводу, ввели поняття певної соціальної відповідальності людини перед ринком, оскільки ми фактично заробляємо завдяки культурі нашого краю, то ми маємо щось віддавати в соціальну сферу. Крім того, також будемо уважно дивитися за тим, хто залишився на ринку, хто як працює. Знову ж таки, як сказав Федір Федорович, хороший буде ринковий тест для більшості закарпатських фестивалів. Я думаю, за 20-й рік більшість з організаторів і ініціаторів проведення таких заходів зможе для себе чесно відповісти, а воно мені потрібно, чи воно мені не потрібно. Чи потрібно фестиваль в селі позиціонувати як туристичний фестиваль, або треба ж все ж таки поробити, щоб він був справді туристичним фестивалем. Ну і ряд інших факторів. Хороший рік для ревізії в інфраструктурі, передивитися, а що у нас там з дорогами, про які ми говоримо, бо деякі справді набагато покращились, деякі як стояли розбиті, так і стоять. Ну і плюс є шанс нарешті довести великі інфраструктурні проекти, такі як термали, ті ж термали в Мукачеві, при відсутності великої кількості туристів, тому що в дуже багатьох куточках нашого краю це плюс, да, що люди приїжджали, залишали гроші, але знову ж таки, в таких районах, куди люди заїжджали, не було потреби покращуватися. Тобто ми мали ситуацію, яка колись була на південних курортах України. Да? Поки у людей не було грошей, був безвіз, вони їхали туди, і ми спостерігали тенденцію, що на барак вішали кондиціонер і підвищували ціну. Тобто не було стимулу покращувати умови розміщення і умови околишньої інфраструктури. Зараз ми будемо змушені конкурувати. Якщо, дасть Бог, як Україна буде ще економічно рости, ми вже будемо змушені конкурувати не лише з внутрішнім українським ринком, а й з суміжним словацьким, угорським, румунським ринком. І ми мусимо щось пропонувати, щось своє, унікальне, якісне. Ну, але є позитив, що ми почали частіше зустрічатися, бо менше роботи стало. Тобто, і вже всі бачимо один одного, живих учасників ринку, тому у нас, наприклад, минулого тижня була зустріч, і цього тижня вже в Сваляві, і кожен раз постійно зустрічі, майже на кожен тиждень припадають зустрічі в різних регіонах Закарпаття із учасниками ринку. Вони самі вже дзвонять. Чудово. І, до речі, дуже такі періоди, дуже хороший шанс десь переступити через власні амбіції і почати говорити. Тому що лише разом ми з цього вийдемо. Ну, власне, кому не потрібно, він органічним шляхом відпаде. Ну, от, власне, ми до цього і дійшли. Залишаться ті, хто і справді хоче розвиватися.
працювати в цьому середовищі, кому це не було треба, він рухається далі, туризм рухається далі. Дякую усім за увагу, дякую вам, що завітали. Ще раз нагадаю нашим гостям, хто в нас сьогодні був в студії, в ефірі, Федір Шандор, президент Закарпатської туристичної організації, та Олександр Шершун, голова громадської організації Асоціації фахівців туристичного супроводу. Дякую, що завітали. Дякую. З нашими глядачами ми прощаємося. Попереду багато цікавого, не перемикайте.